країну вбивати, руйнувати, грабувати, катувати, нищити. Оце ті самі нарцисти. Просто те, що вам розказують, не скажуть же, які ви паршиві всі. Вам же ж не скажуть, яка влада вас паршива, вони ж сам на себе не скажуть. Але якби ти розвивалася, то б ти знала. Світлана, Світлана, слава ЗСУ, вертайтесь додому здоровими. Молюся за вас кожного дня, бийте цю наволоч, і я так кажу. Івана, бабуся Галя, в нас вночі був невеликий дощ, в нас не було. Так, у вас не було? Не було бабусі Галі. Але є, є дівчата, є і в Росії добрі люди, хороші, які підтримують Україну. От, наприклад, Каспаров, Карпов – це прекрасні люди, це який авторитет був в Росії, та то ж такі чемпіони були в світу всього. Ось, ну чогось вони з Росії втекли, як ви думаєте? Подивились, який бардак робиться, вони з Росії втекли? І підтримують зараз Україну, вони пішли в опозицію до Росії, підтримують Україну. А як ви думаєте, це ж розумні які люди були? Які розвинені, наскільки? Ось. Вони як, які були, як сказати, сильні в іграх, вони ж все те могли продумати наскільки. І вони полічили, подивилися. Толку не буде. Щось вони втекли з Росії. Ну, якби там так добре було, то чого б вони з Росії втікали? Що вони грошей не мають чи що? Ну, щось вони пішли від Росії. І відвернулися від цієї влади. Значить, є на це причина? Є і люди добрі в Росії, по селах, є і в городах, які підтримують Україну, які хочуть миру, спокою, стабільності, які хочуть жити в добрі. Ось. Але їх мало, вони тієї влади не можуть здолати, бо їх замало є. Ось. Якби вся Росія захотіла і зробила так, да, воно було б трошки інакше. І тоді б, може, зажили всі трохи інакше, всій світ через Росію, бо якби змінили то цара, ту диктатуру, той фашизм, то, може, було б трошки інакше і всім жити. А так вони не можуть нічого, бо вони тільки хочуть щось сказати зараз їх по тюрмах, по катівнях, постріляли, повбивали, і ніхто навіть не знає, де вони поділися. Ось через те. Так що є таке. І в Росії є добрі люди, є... які допомагають українській армії, чи можуть, і підтримують Україну, і все, але їх мало. Ось. І тут є, от на стрімах в мене часто є люди, які з Росії, ну, підтримують Україну, які за мир, за спілкування, за дружбу. Не всі ж ідіоти, але ж факт є фактом. Не Україна на Москву чи на Росію напала, а Росія на Україну. Щось таке то воно. Життя-буття. Якось воно так є. Бабуся Галя. Івана, сухо, не було дощу, а писало дощ. Сергій, як же телефон промил мозги українцям? Вообще в своєму мірі живе. Сергій, це ви? А, ви вже не пишете телевізор, бо ви вже чули, що я кажу, що я в телевізор не пишу. Ви вже почали писати телефон. Розвиваєтеся, це плюс. Хоч щось запам'ятаєте. Молодці. Видно, недаром я щось таке розказую, таке вам хоч трошки щось доходить. Але мозга, вони вас промиті і завішані вуха лапшою, що ви більше нічого не чуєте і не бачите. Трошки десь колись помийтеся, змийте ту лапшу з вух, з очей павутиння і тоді побачите лучший світ кращими очима. Ось, я знаю, правда вона є гірка, недобра, а брехня солодка і сприймається легше, так що якось так. Бабуся Галя, Люба, така краса у вас, природа гарно і туман, як у нас в горах. Так, у нас тут часто так є, дуже гарно. Ось тут же, от бачите, небо голубе, а тут от, дивіться, а тут бачите як? З тієї сторони ще хмари, і воно так в тумані, так якось, як сказати, болвані, як колись старі люди казали. Таке враження, що там вже дощ падає, а сюди вже дивіться. Ну скільки ж тут? О, дивіться, бачите, оце от по ту березку. Тут так, а тут же небо чисте, все, вже.